Третя сесія Чернігівської міської ради сьомого скликання проходила на диво спокійно. Дехто з депутатів навіть встиг задрімати. Бійки не було. Але певне пожвавлення в перебіг засідання внесла група пенсіонерів, які прийшли на пленарне засідання і намагалися розповісти депутатам про наболіле. При цьому обіцяли, що всім буде не переливки. Після емоційного розвантаження депутати більшістю голосів підтримали програму соціально-економічного розвитку Чернігова і перейшли до інших питань порядку денного. Розглянули програму модернізації мереж зовнішнього освітлення міста. Пропонується заміна неефективних енергозатратних ламп типу ДРЛ на сучасні LED-світильники. Досягається скорочення споживання електроенергії по відношенню до встановлених сьогодні ртутних світильників у 4 рази. Місто витрачає на обслуговування цієї сфери освітлення міста 5-600 мільйона гривень в рік. І маємо надію з впровадженням цієї програми поліпшити, по-перше, освітлення міста і зекономити біля 2 мільйонів коштів кожного року. Крім цього, як наголосив Владислав Атрошенко, зняті ртутні світильники будуть використані для освітлення в інших районах міста. Не буде утилізації, безшабашної утилізації ртутних світильників. Вони будуть покладені на склад. Ми цими ж лампами, які вивільнені ртутними, поганими, застарими, там енергоємними, ми засвітимо ті позиції, які у нас сьогодні не світяться в місті. Реалізація програми дозволить місту економити гроші і у перспективі освітлювати Чернігів всю ніч. Крім цього, на пленарному засіданні була прийнята ще низка важливих програм, а також прозвучала несподівана пропозиція до Ігоря Андрійченка. Я вас запрошую, будь ласка, на посаду начальника управління. Приходьте, працюйте. Офіційна є пропозиція, приходьте на начальника управління транспорту. Хоча керівник політичної фракції «Демократичний альянс» дуже активно займався проблемами міських перевезень, але на пропозицію не погодився. Я особисто не претендую на посаду начальника управління транспорту. На яку посаду ви готові претендувати, яка вас цікавить? Наразі я депутат міської ради. Це питання, якби поки що я для себе не піднімав, не розглядав насправді, тому поки що відповіді немає. Тож посада начальника управління транспорту Чернігівської міської ради залишається все ще вакантною. Але зміни до програми стабілізації та розвитку електротранспорту міста на сесії підтримали. Детальніше у програмі «Депутатський корпус» у вівторок.